Два тижні лекцій та практичних занять. У Львові запрацювала міжнародна майстерня-воркшоп. Іноземні реставратори діляться досвідом зі львівськими, щоб унеможливити знищення сакральних пам'яток. Чого навчають місцевих майстрів, розкажуть мої колеги. Юрій хоч і молодий реставратор, втім з десяток іконам вже встиг дати друге дихання. До прикладу, цей образ датується 18 століттям. Свого часу його знайшли в досить занедбаному стані. Більша частина фарбованого шару відставала від основи. Іконні щити, іконні дошки були на великій відстані, були великі проміжки між дошками. Їх наново скріплювалось, спочатку розшивалось, очищувалось і скріплювалось на нові шпуги, щоб відтворити загальний стан такий, як був. Саме для таких, як Юрій, у Львові започаткували міжнародну майстерню-воркшоп. Це так званий навчальний майданчик для молодих реставраторів, особливо для тих, хто спеціалізується на дерев'яній сакральній спадщині. Передавати досвід львів'янам приїхали фахівці зі США. Дуже важна мета є відкрити для іноземних студентів і науковців багатство української культурної спадщини. Цього тижня експерти разом з учасниками так званої школи аналізували іконостас у церкві Святого Клементія, а наступного тижня мають намір вирушити у село Кугаїв Пустомитівського району. Там також є дерев'яна святиня, яка потребує правильної реставрації. Існують такі великі технічні проблеми щодо розв'язання та збереження української культури, специфічно щодо дерев'яної спадщини, то це потребує ретельного дослідження. І ми хочемо навчити ваших молодих учнів, як проводити такий так званий звіт збереження. Фахівці додають, що чи не найбільше нашій культурній спадщині загрожують жуки. І місцеві майстри інколи не знають, як правильно дати собі раду і не завдати нищівного удару дерев'яному виробу. Тож іноземні колеги впродовж свого гостювання у Львові готові розповісти молоді про західні технології. То є один з головних принципів реставраторів – не нищити ті матеріали. То якраз в Україні нема такої інструментації, того приладдя технологічного високого. Наші церкви дерев'яні – це ідентифікаційний маркер для українців. Це унікальна спадщина. Найвизначніші пам'ятки дерев'яної архітектури знаходяться в Україні, в Японії, так, в Норвегії. І Україна є в числі тих держав, де є найцінніші пам'ятки дерев'яної архітектури. Лекції від фахівців слухають і студенти, і досвідчені реставратори. За два тижні можна почути те, що у вузі, наприклад, прийшлось би вивчати 2 роки. На жаль, у вузах дуже мало приділяють увагу дерев'яній архітектурі, консервації. Пан Юрій, який до нас приїхав з Америки, який пропрацював не один рік, в нього інші підходи, ніж у нас. Зібрану інформацію обіцяють викласти в мережу, аби іншим майстрам і науковцям ці лекції стали в нагоді. Валерія Паненко, Юлія Ковтун, Любомир Чайка. Правда тут.